Поки що зараз тренуємося в Хмельницькому, а далі плануємо на десь липень-серпень поїхати в Карпати, провести навчальні тренувальні збори. Голова відокремленого підрозділу Федерації комбат дзюдзюцу України у Хмельницькій області тренер Олександр Марчук говорить про підготовку своїх вихованців Євгенія Кириченка і Антона Марчука до чемпіонату світу з цього бойового мистецтва, що запланований восени в азербайджанській столиці Баку. Традиційно, каже, тренування починаються з розминки. На чемпіонат світу спортсмени, розповів Олександр Марчук, поїдуть завдяки вдалому виступу на чемпіонаті Європи, що відбувся цього місяця в Словаччині. 22-річний Євгеній Кириченко, який, за словами Олександра Марчука, є першим номером національної збірної України з комбат дзюдзюцу, на континентальну першість цього бойового мистецтва їздив вперше і виконав там норматив майстра спорту України міжнародного класу. Мотивація була велика, дуже добре йшла підготовка і, слава Богу, все вийшло. Чесно кажучи, так і планував. Із чемпіонату Європи Євгеній Кириченко, розповів, повернувся з трьома нагородами – двома золотими і срібною, провівши 12 сутичок за три змагальні дні. У другий день змагань у розділі клас «Контакт» – це боротьба з ударами ногами. Там у фіналі була зустріч з чемпіоном світу з Казахстану. Длилась хвилин 8-10. Важка була зустріч, але на морально-вольових виграв. Майстер спорту України міжнародного класу 18-річний Антон Марчук, розповів, на чемпіонаті Європи з комбат дзюдзюцу виступав не вперше. Та на цьогорічному в Словаччині дебютував серед дорослих зі срібної нагороди, залишивши позаду 14 суперників. Звичайно, дуже відрізняється рівень, тому що дорослі – це абсолютна категорія, тобто там і молоді, перспективні хлопці є, сильні є і вже досвідчені майстри, які вже багато років, можливо, 5-10 років вже виступають на такому рівні. Тому, звичайно, це найвищий рівень в нашому спорті і дуже відрізняється від юніорського рівня. На чемпіонаті Європи з комбат дзюдзюцу в Словаччині, за словами голови відокремленого підрозділу Федерації України у Хмельницькій області Олександра Марчука, в складі української збірної разом із Євгенієм Кириченко і Антоном Марчуком виступили дві сестри з Шепетівки – Зуєва Марія і Ірина, на рахунку яких 7 медалей. Олександр Марчук говорить, на що робить акцент у підготовці вихованців до чемпіонату світу. Тренуватись треба завжди і підтягувати все, і функціональну готовність, і технічну, і будемо готуватись. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.